В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. На Донеччині оголошено жалобу за загиблими мешканцями містечка Сніжне. Кількість жертв та руйнувань поки уточнюється. Авіаудар по Сніжному був здійснений сьогодні невідомими силами з метою перекласти провину на українських військових, заявив сьогодні на традиційному брифінгу речник РНБО Андрій Лисенко. І зазначив, що нині спеціальна слідча комісія розслідує цей напад. А от керівник групи військово-політичних досліджень «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук впевнений, що авіаудар завдала російська авіація. Адже українська від учора не вилітала, а терористи не мають у своєму розпорядженні авіатехніки, яка здатна виконувати бойові завдання. Також в РНБО сьогодні повідомили, що протягом доби у зоні АТО загинули 6 військових, ще 13 дістали поранення. У Луганську ж за останні дні від ударів терористів загинуло 17 мирних жителів, 73 поранені. У місті також оголошено жалобу. Подробиці з війни на Сході. Далі у сюжеті. Донбас у жалобі за мирними жертвами кривавої розправи терористів. Останніми днями на Донеччині загинули щонайменше 14 людей. 12 із них – жителі Мар'їнського району, який обстріляли 12 липня. Сьогодні ж о 7 ранку з повітря бомбардували Сніжне на Донеччині, влучивши в житлові будинки в центрі міста. Є жертви. В условиях скорої допомоги на даний момент поки госпіталізовано 2 тяжелих больних. Звісно, об одному трупі, остальні дані будуть уточнятися. Після того, як учора терористи збили Ан-26, наші літаки вильотів не здійснювали. Відповідно, даний авіаудар не могла завдати українська авіація, твердять у Раді нацбезпеки і оборони. Там запевняють, Сніжне атакував невідомий літак. Криваву провокацію злочинці вчинили задля дискредитації української армії. Вчорашнього дня літаки Збройних сил України спочатку пошуково-рятувальної операції, спрямованої на пошук українських льотчиків зі збитого Ан-26, не здійснила жодного вильоту. Тому ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових. За даним фактом розпочати спеціальне розслідування. У Луганську триденна жалоба. За останні 3 доби в місті загинули 17 мирних мешканців. Ще 73 травмовані з вогнепальними й осколковими пораненнями. Зруйновано 20 будинків. Напередодні бандити обстріляли автовокзал і 2 приміські залізничні станції. Екстремісти продовжують атакувати місто з установки «Град». Ведуть вогонь по житлових кварталах Мирний, Степний і Ольховський. Є жертви. Сьогодні на Донбасі полягли і 6 українських бійців. Ще 13 поранені. Упродовж доби терористи обстріляли 16 блокпостів, зокрема поблизу Степанівки, Олександрівська, Стукалової балки та Провалля. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Із реактивної системи залпового вогню найманці атакували позиції АТО біля Амбросіївки, повідомив фактами один з бійців, котрий нарікає на своїх командирів. Літали безпілотники, постійно над нами кружили. Коли ребята починали по них стріляти, навіть зенітом, був дан приказ відміна стрільби. Більше всього обідно на сьогоднішній момент, що всі командири збіжали відсюди. Остались тільки, по-моєму, около 4 офіцерів. Бойовики постійно намагаються бронетехнікою і автомобілями прорватися на територію України. З боку Росії також лунали постріли, звідти обстріляли прикордонний пункт пропуску «Красна Талівка» на Луганщині. Тим часом на місці падіння збитого напередодні на Луганщині Ан-26 триває пошуково-рятувальна операція. 2 льотчики потрапили в полон. І за поки непідтвердженою інформацією, 6 членів екіпажу таки вдалося врятувати. Фахівці з'ясовують передумови трагедії та шукають винних, адже літак був на висоті понад 6,5 тисяч метрів, а засоби ураження бойовиків не спроможні були його знищити. Працює спеціально створена комісія, яка має відповісти на ці питання. Достеменно відома доля 2 українських військових льотчиків, які наразі перебувають в плену за ситуацією. Ми продовжуємо не лише слідкувати, а й оперативно на неї реагувати. Задля того, щоб спасти людей, які перебували на борту літака, або вияснити їх долю. В Донецьку напружена ситуація поблизу аеропорту. Бойовики його обстрілюють, однак литовище під контролем українських вояків. Тим часом у звільнених від бойовиків містах і селах Донбасу посилено працюють сапери. Кажуть, терористи залишили по собі безліч неприємних сюрпризів. Приміром, коли зачистять Семенівку, навіть прогнозувати не беруться. Боєприпаси різних типів. Це артилерійські снаряди, мінометні міни, протипіхотні міни, багато розтяжок, гранати всі можливі, підствольні,
ручні. А у Краматорській лікарні від окупації найманців досі не можуть оговтатися місцеві жителі. Жахом згадують, як терористи цілили по них. Йшли з роботи, просто-напросто почався обстріл і першим же снарядом розірвавшимся, або, може, це міна була, трудно сказати, що там було, як. Ну, от після першого взриву, значить, почувствував просто, що ранений в живот. Нині медзаклад напівпорожній, адже багато хто виїхав з міста. Приміром, у хірургічному відділенні всього 4 пацієнти. В настоящее время, ну, двоє, вернее, один із них тяжелий, которого пришлось повторно оперировать. А остальные так более-менее относительно удовлетворительное состояние, в принципе, на стадии выздоровления. Попри агресію проросійських бойовиків, триває відновлення інфраструктури Донбасу. А сили АТО продовжують стискати кільце навколо підконтрольних бойовикам районів. Віталій Захаров, Дарка Оліфер, Вікторія Рощина. Факти ICTV. Сьогодні на нараді міністра МВС України Арсена Авакова з активом міста Слов'янська затримано секретаря Слов'янської міськради Олександра Самсонова. Його вивели з будівлі у наручниках і посадили у службовий автомобіль. Чиновнику інкримінують пособництво терористам. Справу порушено за фактом створення незаконних збройних формувань. Самсонова доставили до Ізюма. Нагадаю, вчора на 2 місяці заарештували екс-мера Слов'янська Нелю Штепу. Її теж підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України. Вона перебуває у Харківському СІЗО. Служба безпеки України має беззаперечні докази. До атаки на український літак Ан-26, що сталося напередодні поблизу Луганська, причетні росіяни. Про це сьогодні заявив очільник СБУ Валентин Наливайченко і додав, що ці докази надали главі держави Петру Порошенко і скоро їх оприлюднять. А заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий разом з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним уже провели зустріч з керівниками дипломатичних установ, акредитованих в Україні, і передали їм всі документи. Натомість Міністерство внутрішніх справ щойно повідомило, що правоохоронці проситимуть журналістів різних міжнародних видань допомогти і в інформаційній боротьбі проти Москви, бо вона розгорнула проти України справжню гібридну війну. Главний меседж, який я хочу сьогодні дати, це просьба к особенно иностранным коллегам, к тем коллегам, которые смотрят нас сейчас по прямым каналам в интернете, в переводе. Пожалуйста, помогите нам, помогите Украине доказать Европе, что Путина нужно срочно останавливать. Если его сейчас не остановить введением санкций по ограничению торговли с европейскими странами, он пойдет дальше, и эта война будет все более и более кровавой. У Криму та на кордоні з Україною нині розміщено понад 40 тисяч російського війська. Про це заявив колишній начальник Генштабу Збройних сил України Михайло Куцин. Такої кількості вояків недостатньо, аби розпочати широкомасштабне вторгнення, вважає він. Однак Москва може використати ці сили для тиску на Україну та підтримки на нашій території психологічної напруженості. Також генерал-лейтенант не виключає, що російські вояки під виглядом миротворців можуть проникнути на Донеччину та Луганщину. Прогресію не може бути. Можуть бути тактичні дії, ну, пов'язані з тими політичними намірами, які неодноразово виражав пан Путін. Під видом миротворчих підрозділів спробувати перетнути кордон для взяття під контроль тих населених пунктів, де сьогодні найбільш зібралося терористів. Сьогодні, напередодні завтрашнього засідання Європейської ради, в Україну прибуде міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський для зустрічі з президентом Петром Порошенком. Про це заявив заступник керівника Департаменту інформаційної політики МЗС України Василь Зварич. Він також підтвердив, що до захопленої української льотчиці Надії Савченко російська влада досі не пускає нашого консула. Дипломат фактично бере СІЗО штурмом, хоча напередодні глава адміністрації президента Росії Сергій Іванов пообіцяв допустити до Надії Савченко українських дипломатів. Нагадаю, її утримують за ґратами у Воронежі і намагаються звинуватити у вбивстві російських журналістів, які загинули у червні, потрапивши під мінометний обстріл під Слов'янськом. Російський суд ухвалив рішення про утримання Надії під вартою щонайменше до кінця серпня. Український консул продовжує перебувати в місті Воронеж. Фактично намагається штурмувати СІЗО номер 3, в якому знаходиться громадянка України, але безуспішно. Російська сторона досі не допустила українського консула.
Україна закликала Євросоюз до жорсткіших санкцій, які можна запровадити на саміті вже завтра. Про це заявив у Брюсселі наш посол Костянтин Єлісеєв. Нагадаю, президент України Петро Порошенко звернувся до ЄС із закликом дати належну оцінку фактам нелегального перетину кордону російською важкою військовою технікою і атаки російських військових на українських вояків. Сьогодні ж ситуацію у нашій державі обговорюють у Страсбурзі у Європарламенті. Приблизно о 17-й за Києвом єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле виступить зі вступним словом. Потім почнуться дебати. Очікується, що за результатами обговорення парламентарі ухвалять резолюцію. Ще одне ключове питання сесії – обрання нового голови Єврокомісії. Фактично, це прем'єр-міністр ЄС. Фаворитом вважають колишнього главу уряду Люксембургу Жана-Клода Юнкера. У своїй промові про перспективи ЄС він згадав і Україну. Однак, коли наша держава може стати членом Євросоюзу, не сказав. Українці – це європейський народ, і майбутнє України – в Європі. Ті європейські люди мають своє місце в Європі. І щойно стало відомо, що Жана-Клода Юнкера обрали новим головою Єврокомісії. Канцлера Німеччини Ангелу Меркель тролять у Фейсбуці українці. Користувачі масово пишуть «Дякую, фрау Ріббентроп». Це реакція на зустрічі глави німецького уряду з президентом Росії Володимиром Путіним у Бразилії. Після чого прес-служба Меркель закликала Україну до прямих двосторонніх переговорів з сепаратистами. Інтернет-активісти іронічно провели аналогію з домовленістю між Німеччиною та СРСР, пактом Молотова-Ріббентропа, які у 39-му році поділили Польщу. Пізніше у відомстві Меркель заявили, що її не так зрозуміли, йдеться про багатосторонні переговори. Однак запис німецькою мовою на веб-сайті уряду про переговори із сепаратистами все ще залишився, але це назвали спам-атакою. Росія фінансує тероризм в Україні. Про це йдеться у заяві Держдепартаменту Сполучених Штатів. Зокрема, Вашингтон наголошує, що володіє надійною інформацією, яка доводить те, що Кремль продовжує постачати терористам важке озброєння, обладнання, фінансує їх і дає можливість бойовикам перетинати кордон з Україною. Американська влада також повідомляє, що Росія продовжує стягувати свої війська до кордону з Україною, а також підвозити більш сучасну зброю. США стурбовані, що значна частина цих озброєнь буде переправлена через кордон, як це вже було зроблено з танками і ракетними установками залпового вогню. А оглядачі відзначають, заява Держдепу зроблена перед відкриттям саміту ЄС, де США мають намір наполягати на подальших санкціях проти Росії. Американські посадовці хочуть, щоб запроваджені вони були синхронно з Євросоюзом. У Москві аварія у метро. 20 людей загинули і більше 150 поранення. Трагедія сталася зранку на Арбатсько-Покровській гілці між станціями Слов'янський бульвар і Парк Перемоги. Потяг різко загальмував і три вагони зійшли з колії. Пасажири опинилися заблокованими у тунелі. Зараз людей вже евакуювали. За попередніми даними, причиною аварії міг стати стрибок напруги в електромережі. У Москві продовжують визволяти людей із понівечених вагонів метро, які зійшли з рейок сьогодні вранці у час пік. Офіційно підтвердили загибель 13 пасажирів. За іншою інформацією, жертв уже 20. І рятувальники продовжують знаходити тіла. Постраждалим медики допомагають просто на місці трагедії, а тих, хто у важкому стані, вертольотами доправляють до московських лікарень. У найважчих пацієнтів – травми хребта. Близько 9 ранку за київським часом поїзд метро, що прямував до станції Слов'янський бульвар, різко загальмував і три вагони зійшли з рейок. Через задимлення та численні травми пасажири опинилися заблокованими у тунелі. Хто зміг, самостійно вибрався назовні. На місці трагедії разом із лікарями швидкої працюють психологи, адже більшість постраждалих у шоковому стані. На прилеглих дорогах виникли затори, бо синю гілку метро перекрили і запустили додаткові автобуси. Таксисти ж або підвищили ціни в п'ятеро, або безкоштовно везуть людей до лікарень чи додому. Працівники метро наголошують, наразі зосереджені на визволенні всіх, хто ще залишається у понівечених вагонах. До кінця провести евакуацію постраждалих, успокоїти пасажирів, які ще знаходяться рядом зі станцією. За фактом аварії вже порушили кримінальну справу. У російському МНС зазначають, версію теракту не розглядають. Справжню причину аварії обіцяють з'ясувати у найближчі дні. Нині основна версія – зниження напруги, ймовірно, через ремонтні роботи. 8 годин 39 хвилин в результаті
резкого понижения напряжения произошло экстреннее срабатывание тормозной системы электропоезда на перегоне между станциями метро «Парк Победы» и «Славянский бульвар» с последующим сходом с рельс трех вагонов. В результате предварительно пострадало 161 человек. Міська влада також спростувала інформацію про загибель машиніста поїзда. Він у лікарні. Мер Москви Сергій Собянін пообіцяв після розслідування звільнити всіх винних і розпорядився виділити матеріальну допомогу родинам загиблих та постраждалих. Завтра в Москві оголошено Днем жалоби. Річ Колотоцька, факти ICTV. На допомогу силам АТО на Сході вже за два дні вирушить підкріплення – батальйон Українського реєстру богокозацтва. 60 добровольців, серед яких є навіть три дівчини, захищатимуть від сепаратистів кордон. Частина козаків – активісти Майдану. Деякі вже брали участь у військових конфліктах. Продовж двох місяців вони проходили підготовку на базі під Києвом. Полк и батальон были основаны два месяца назад, сразу после окончания майдановских событий. Все бойцы нашего подразделения прошли Майдан, прошли самые тяжелые, первичные, первые бои на Востоке. Поэтому моральный дух подразделения очень высокий, все готовы нести службу на границе. Біженці з Луганська. Діти-інваліди з батьками відпочивають нині на Миколаївщині. Їх розселили в оздоровчому таборі для спортсменів «Морська хвиля» у Рибаківці. Для дітей-візочників у закладі облаштували пандуси і спеціальні санвузли, а для малечі хворої на ДЦП навіть готують спеціальні страви. Репортаж Олени Горячевої. Миколаївщина дітям-інвалідам Луганська. В оздоровчому таборі «Морська хвиля» на Чорноморському узбережжі у Рибаківці відпочивають понад 60 батьків з дітьми-інвалідами. Для них заклад спортивного профілю обладнали спеціальним туалетом, душем і пандусами. Спеціально все робили, щоб нам було удобно заходити і виходити з дітками. Готувалися до нашого приїзду. Туалет зробили для колясочки, для інвалідів, це всі удобства, розумієте? Ну, все робиться, що от скажуть, вони, от як от неудобно, кому там щось. Департамент соціального захисту населення Миколаєва розпочав індивідуальні програми реабілітації дітей. Пенсії луганчани тепер можуть отримати у Миколаєві. Працювали протезні заводи із Полтави і Києва, які допомогли нам отримати спеціальне обладнання для душових, для туалетів, щоб вони виступили як волонтери, і ми в короткі сроки отримали по заявці необхідне обладнання. Для дітей з особливими потребами їдальню перенесли з другого на перший поверх у хореографічну залу. Для деяких малят кухарі готують індивідуально. Дітки, які з ДЦП і у них немає жувательного рефлексу, ми їм готуємо віддільно і протираємо все це через блендер, подаємо віддільній посуді і готуємо совершенно віддільно для них. В основному дієтичне питання у дітей. Малі відпочивальники зі Сходу України намагаються якнайбільше часу проводити на пляжі. Купаюсь, заграю. Дітям весело, а дорослі пам'ятають, вони тут не для відпочинку, а ховаються від війни, що прийшла у їхній дім. Коли повернуться, не знають. З дітьми в підвалах сидіти страшно дуже. Світла немає, води немає. Продуктів фактично теж перебої з продуктами. Навіть страшно, обстріли не прекращаються, ні бомбіжка, ні обстріли. Після закінчення першого заїзду запропонують родинам залишитись ще на наступний термін – на три тижні. Днями у таборі чекають іще на 45 людей. Приїдуть луганські діти-інваліди з мамами. У таборі може відпочивати 550 осіб, тож тут готові прийняти ще більше гостей із особливими потребами. Олена Горячева, Олексій Уманський, факти ICTV. Україна на порозі децентралізації влади. Тож факти вирішили дослідити, як цей процес відбувався в інших державах. Зокрема, наша сусідка Польща за місцеве самоврядування взялася ще у 1990 році. Тоді 49 воєводств об'єднали у 16, а місцеві громади отримали право самовільно розпоряджатися своїми бюджетами. Поляки вважають, що така реформа пішла країні на користь. Польський досвід з децентралізації влади дослідила Наталія Жуковська. Місто Познань. Саме тут найбільш вдало втілюють реформу місцевого самоврядування. Завдяки справним платникам податків та сприятливим умовам для ведення бізнесу, це польське містечко називають одним із найбагатших. Понад 90% власного бюджету місто заробляє саме. Гроші витрачає на ремонт та розбудову доріг, інфраструктуру, екологію та будівництво комунального житла.
Ці будинки ми побудували цього року. Тут всього 96 квартир. Пані Агнешка з гордістю показує нові будинки. Таких упродовж 5 років звели майже 500. З місцевого бюджету інвестували понад 2,5 мільйони євро. Помешкання охочим поліпшити умови проживання надають безкоштовно. Вимоги – вчасно сплачувати податки і довести, що ти справді потребуєш кращого житла. Для помешканців, окрім довічної оренди, є й інші преференції. Оскільки інвестор – місто, квартплата тут значно нижча. Близько 2 євро з 1 квадратного метра. Натомість у приватних будинках, де місто не є власником, квартплата може сягати понад 5 євро. Тобто за квартиру 50 квадратних метрів доведеться щомісяця платити 100-125 євро, плюс витрати на газ та електрику. Завдяки ініціативі місцевої громади поряд звели школу та дитячий майданчик. Місту це обійшлося у 47 тисяч євро. Особлива увага транспортній інфраструктурі. У Познані впродовж останніх років наполовину оновили парк автобусів і трамваїв. Ось це один із найновіших таких у місті – 45. Найдешевший квиток на 10 хвилин або стільки ж зупинок коштує 3 злоті. Трохи менше 12 гривень. Вартість проїзду лише на 40% покриває витрати міського транспортного господарства. Інші 60% фінансує Європейський Союз. Нові трамваї – це теж допомога ЄС. Такий трамвай коштує до 2 мільйонів євро. 80% його вартості покрив Європейський Союз. Транспорт з низькою підлогою для людей з маленькими дітьми та для неповносправних. Є кондиціонер, відеокамери. Крім того, він відповідає доволі суворим європейським екологічним нормам. Довкіллю тут теж особлива увага. У місті працює 3 станції збору сміття. Пьотр тут буває 2 тижні. Чоловік робить ремонт, тож відходи вивозить справно. Це дуже хороша ідея. Ці відходи можна переробити. Привозимо сюди холодильники, скло, шини і навіть просрочені медикаменти. Адже за нашим законодавством, виконавши небезпечні відходи на загальний смітник, доведеться сплатити чималий штраф. Тут же можна не лише позбутися непотребу, а завдяки проекту «Друге життя» за безцінь придбати добротні речі. Їх купують менш заможні. Ми не можемо віддати це задарма, бо маємо сплатити ПДВ. Тож виставляємо символічну ціну. Це такий тренд в Євросоюзі – повторне використання речей. Середній заробіток у місті – 1000 євро. Щомісяця при цьому кожен сплачує понад 20% від доходів до державного бюджету. Третина суми повертається у казну міста. Мер Познані зізнається, впроваджувати реформи не так просто. Головне – чітко визначити пріоритети. На самому початку ми витрачали гроші на основну технічну інфраструктуру – каналізацію, водогін, громадський транспорт. Нині продовжуємо розбудовувати дороги та соціальну сферу. Допомагає нам не лише ЄС, приватні інвестори теж долучаються. Головне – не боятися і таки розпочати хоч щось необхідне для країни реформи. І результат буде незабаром. З Польщі Наталія Жуковська, Ігор Коваленко, Факти ICTV. Українсько-російський конфлікт позначається і на мистецькому житті. На Одеському кінофестивалі цьогоріч менше зірок та немає гламурних вечірок. Натомість з'явилась волелюбна документалістика. Репортаж Марини Петрової. Певен полева! Певен полева! Скандальний перформанс двох одеситів перед прем'єрою стрічки про протестний рух «Фемен». Одягнена національна дівчина і геть роздягнутий чоловік вимагають волі для арештованого режисера Олега Сінцова. Одеситів брутальне дійство обурює. Справжніх учасників «Фемен» теж. Україна повинна славитися, наоборот, красивими дівчатами, красотою, якщо якісь там... В спектакле то уже как-то культурней. Но при чем здесь мужчина? Саша Немчина, это наша активистка, которая ездила в Минск против Лукашенко выступать, сказала на это безобразие, что происходило. Знаете, кто-то ездит, рискует свою жизнь, сидит в тюрьмах, а кто-то пользуется твоим именем, твоей популярностью. Фільм про український «Фемен» і без перформансів збирає аншлаг. Документальну стрічку про активісток 3 роки знімав швейцарський режисер Ален Марго. Стрічка – одна із 7, які увійшли до нової програми Одеського кінофестивалю «Шлях до свободи» про останні протести в світі. Якщо ти знаєш про питання, які відбуваються в інших країнах, ти трошечки раціональніше думаєш, ти розумієш, що ти так само не знаєш дуже багато речей про інші країни, і оце спільне знання, що і в нас, і в них, напевно, у нас спільні проблеми. Какой-то уровень сознания все-таки у украинцев, наверное, все-таки выше. У программе аж 3 стрічки про Майдан. 1 про египетский и 2 про наш. Автор вже нашумілого в Каннах фільму «Майдан» Сергій Лозниця презентуватиме його в п'ятницю. А за тиждень фільм стартує в українському прокаті. А поки Сергій Лозниця дає майстер-клас, які є можливості в документалістів і що таке пропаганда. Відповідальність розділяють обе сторони. Тот, хто создає цю картину світу, і той, хто приймає її.
Щоб ви не дивилися, резюмує Лезниця, захиститися від маніпуляцій чи піару неможливо, але рятівну пораду таки дає. Не треба боротися з пропагандою, потрібно міняти своє мировоззріння. А єдиний спосіб боротьби з цим – це образування і ще раз образування. І, ну, самим головним, чому потрібно навчитися, це навчитися думати. З Одеси Марина Петрова, Віктор Зеленков. Факти. ICTV. Ви дивилися «Денні факти». У студії працювала Інна Шевченко. Ми з вами побачимося знову о 18:45. До зустрічі.